ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Україна так і не змогла покращити статистику у серії протистоянь зі збірною Італії. На балансі у нас 9 матчів із квадрою Адзуру, і досі залишається лише 2 нічиї. Після вчорашнього матчу на Сан-Сіро Україна втратила друге місце у відбірній групи Сі і перемістилася на третю позицію. І тепер по 7 балів у 3 команд відразу. На другій позиції це збірна Італії, третьою, де, як відомо, знову ж повторюся, збірна України підопічні Реброва, і на четвертій сходинці із 7 пунктами також Північна Македонія. У нас вже є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми обговоримо вчорашній поєдинок, який точно був для України непростим. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. У порівнянні із матчем з Македонією Лучано Спалеті змінив ледь не половину складу власної команди. В основі вийшли Скальвіні, Фратезі, Лукателі, Распадорі і Дзаньоло, які не з'явилися у старті проти північно-македонців. І тільки 2 гравців він нарахував, яких замінили через травми. Це, як відомо, Джанлука Манчині, який грав в центрі захисту, і Матео Політано. Як відомо, це наполітанець, який грає на правому фланзі атаки. От мене цікавить, чи, зважаючи те, що відбувалося вчора на футбольному полі і перші 30 хвилин, по яких було помітно, що українці просто фізичних кондицій їм недостатньо, щоб не те, щоб бігати, а ходити по футбольному полі після матчу з англійцями, чи не варто було аналогічний трюк проробити Сергію Реброву і ще більш освіжити склад збірної України? Все те, що я прогнозував в нашому вчорашньому відео, що на 50% рівнопольових гравців поміняє основу, тільки трошки з іншими. Ніхто не сподівався, що зніме капітана, автора забитого гола з Північної Македонії Чіро Імобіле, і замість нього випустить такого собі флангу, по суті, нападника, який Распадорі більше тяжіє до флангів, і вийшли такі собі італійці без класичного центру нападника і намагалися просто рвати нас через ширину, через фланги. Збірна України, на жаль, запізнилася на матч рівно на 30 хвилин, ніхто не з'явився на поле. Потім, коли ми з'явилися нарешті на поле, з 30-ї до 59-ї, до перших замін Реброва, ми видали дуже непоганий відрізок, в якому були, можливо, навіть і кращими, гострішими. Італійців теж не вистачило цієї динаміки інтенсивності на настільки значний період, але то це тому, що вони просто показали настільки шалений темп, що от помітно було ця агресія, оця злість на себе, на обставини, на північно-македонське поле, і це все переносилося на наших футболістів, і відповідно ми, які виснажені, які не відновлені після Англії, не витримали дійсно цього темпу, і не факт, що ми б в основних кондиціях цей темп витримали, тому що збірна Англії не демонструвала таких швидкостей, не демонструвала такого тиску на задню лінію, те, що я побоювався, що почнеться паніка. З чого почався взагалі перший гол, це Судаков просто заявив на весь Сан-Сіро: я не хочу ні в який Ювентус, будь ласка, відчіпіться від мене, я би там, може, десь в Англію і так далі, до Мудрика в Челсі, ну, тільки не в Ювентус. Я позлизнувся просто, на цьому дуже там акцентую італійська преса, відповідно занижена оцінка, хоча ніхто не згадує чомусь про те, що потім вся гра атакувальна йшла якраз через Судакова, прекрасні передачі в канали вільні на забігання Довбика, і ця опція працювала в нас 30 хвилин, поки не замінив Ребров Артема, і відповідно ще потім Судаков намагався ту гостроту створювати, тому десь трошки, ну, можна сказати, реабілітувався, але все ж дуже прикрий момент. Ми пропускаємо просто два голи через помилки гравців Шахтаря. Судаков не ті буци одягнув, він потім на фланг правий змістився за межі поля і почав міняти буце. Це, ну, жахлива якась така помилка, можливо, від недосвідченості. Дійсно, дуже слизгали буце не тільки, в принципі, Судакова, ще кілька футболістів наших просто як на льоду грали. І, відповідно, ну, було після того, як вже перевдягнувся в Георгії, то якось і гра трошки пішла. На жаль, ми також і не з'явилися на останні 30
30 хвилин, просто знову нас не було на полі. Ми не витримали ураган після замін, після швидких проходів джокерів, молодих виконавців і свіжих активних футболістів, починаючи там від мексиканського, перепрошую, від Ліца, друголіговою англійського клубу, до, в принципі, футболістів з таких борців за виживання в серії А, але навіть ці люди нас нормально так знову відвозили. Щодо того, чи вартувало би Реброву більше замін зробити, можливо, дійсно вартувало, але просто я, ну, для мене вчорашня основа була просто найсильніший склад із наявних, можливих, ну, не знаю, хіба що Шапаренка, може, так десь би не вистачало, тому що, ну, в принципі, вийти на основу проти італійців було би непогано ще такого футболіста мати в розпорядженні здорового. А ось в інші, ну, кого замінити? Зінченка, який також намагався якось виходити через цей пресинг, через ці передачі на чужій половині поля, трошки вести атакувальну гру. Судакова, ну, Степаненко десь трошки не витримував інтенсиву суперника і такого темпу, і розчарував, в принципі, і теж в просуванні м'ячів, постійні оці спроби його віддати через розрізати лінію, всі якісь йшли передачі на чужого. І, відповідно, це все дуже засмучувало. Вийшов після перерви Мудрик, він з його обрізки почалася ще одна контратака, дуже небезпечна, і там і на жовті картки наші футболісти масово почали підсаджуватись, просто не встигали і валили, намагалися тактичним фолом зупинити гострі контрвипади італійців. Все правильно робили, але це також свідчить про те, про відсутність сил, про відсутність свіжості і про те, що просто, ну, з Італії нам неможливо тягатися. На жаль, немає, я не бачу, завдяки чому ми змогли би взяти там реванш в рідних стінах. Хіба що, ну, звичайно, публіка, допінг цей дуже непоганий, але італійці, якщо вони вмикатимуться, якщо вони ще далі будуть набирати обертів при Спалеті, то це буде дуже важко. Ну, власне, я просто не розумію, що деякі, скажімо так, аналітики і коментатори звинувачують Сергія Реброва, що начебто він за старою дружбою і товариськими зв'язками із Андрієм Ярмоленком випустив його в основі. Хоча, відверто, зважаючи на матч з Англією і те, які були виснажені гравці, правильне і виправдане було рішення опускати Андрія Ярмоленка, який, легенда Динамо, відверто намагався загострити гру. Можливо, так, деякі були недопрацювання при відбору, при пресингу, в захисті, але більше, окрім Судакова і Ремонка, цю гру насправді загострювати не було кому на футбольному полі. І щодо до Судакова, нагадаю, що він змінював буці і пояснив, що спочатку були пластик, пластмаса, шипи були на буцах, і потім довелося замінити на металеві, і набагато легше було бігати по полю і чіплятися, власне, за газон. До речі, от згадав я футбольних аналітиків, і деякі з них пропонували виставити проти оцієї Італії, яка дуже була розлючена сама на себе після того, як не змогла перемогти в Скопі в Північну Македонію, виставити справжній автобус Сергію Роброву і вийти у 5 захисників проти команди Спалеті. Думаєш, це ефект хоч якийсь принесло? Ну, цікаво було б, звичайно, подивитися все-таки. Як такого автобусу ми не виставили, хоча в атаку в перші 30 хвилин взагалі не виходили, але й в обороні ми не особливо з'являлися, просто давали прострілювати, давали робити ці діагоналі. Розкішний Фортезі, який забив 2 голи, він вривався, він тиснув на наших захисників, на півзахисників, відбирав м'ячі, підбирав нічинні м'ячі перед нашим штрафним, пробивав, пасував. І це людина, яка 60 хвилин на полі в цьому сезоні провела. І, тобто, ми там говоримо, що ігрова практика, не всі наші гравці в тонусі. 60 хвилин людина проводить і прошу дуже, який видає матч. Тобто, якщо є клас виконавця, неважливо, це є там та практика, нема практики. Так само ще Дзеньоло, який в Астонвіллі там на хвилин 40, так от, на заміни його Емері випускає, ну він просто знищив, зробив все, що хоче. Там критикують Миколенка за те, що він
1-1, якось не дуже надійно грав, і взагалі його флангу свою провалювався. Так, ну, а італійці тиснули на наш лівий фланг, але не можна знову всіх собак вишити на одну людину, якщо проти Миколенка там забігає і Дзаньоло, і Ді Лоренцо, і Фратезі, і Барелла там опинявся, і Распадорі, і насичували просто цю зону максимально. Тому яке питання до Миколенка? Як міг, там намагався страхувати Забарний, але були проблеми в нас опорної зони, була практично вона відсутня, Степаненко вже не встигав на всіх розриватися, і просто десь розчинявся, Зінченко не допомагав, і відповідно було, ну, ніби дійсно не вистачало ще додаткового гравця, але ж не факт, що ну, хто був на заміні, чи там Пупов би дуже допоміг в цій системі з п'ятьма захисниками. Після того, запевняю, були б крики про те, що навіщо Ребро міняв схему, так все добре працювало з Англією, що він змінив так само, як намагався діяти, трошки реформувати захист Шевченко, там, коли переходили на 5 захисників, десь не було результату, зразу почалися крики, що ні, ми в житті не грали з п'ятьма захисниками, нам це не потрібно, нам це чужа схема, і ми не можемо так грати. Ну, Ребров грав в Динамо, тому дійсно, можливо, на наступний матч з Італією він в такій схемі вийде. Десь, можливо, трошки єдине питання є до Сергія Станіславовича в плані замін, цього разу абсолютно всі провальні заміни. Ми не посилювали гру, ми послаблювали, Ваната він випустив на правий фланг, це в центр форвард, який мав досвід на гри вінгером, але лівим, а праворуч він не діяв, я не знаю чому, маючи там тож Зубкова, маючи Караваєва, чому випускати Ваната на позиції замість Циганкова. Ці всі заміни, вони просто були як трошки пошабло і не гостроти не приносили. Навіть італійські ЗМІ відзначають, що в принципі Мудрик не проявив себе яскраво, і єдине, що він от яскравий спалах якісь дійсно продуктивності, щоб він не втрачав м'ячі, а загострював. Це було вже наприкінці зустрічі, де він класно накрутив флангового захисника і подав на коноплю. І це було дуже близько до голу. На жаль, Юхим, ну, не кожному матчі йому рятувати. Рятував він нас голом в Північної Македонії, асистом з Англії. Ну, просто якийсь найгостріший, найкращий в плані реалізації футболіст був би. Якби ще цей гол забив, ну, на жаль, не склалося. До речі, ти от згадав Юхима Коноплю і про те, що італійці свідомо навантажували саме лівий фланг оборони української. Це ж не дарма, значить вони бачили, що там слабке місце. Так, ну, є проблема з відсутністю ігрової практики Миколенка, і невідомо, чи він, якщо він зараз повернеться в Евертон. При тому, що фанати Евертона і взагалі британські фанати дуже відзначали гру Миколенка проти Сака, що Саку він, по суті, виключив з гри, але ну, якось Букаю теж дуже в сонному стані перебував, таке враження, що він хотів пішки перемогти і Миколенка, і на нашу збірну, і так само вся збірна Саутгейта. А тут, коли вмикався такий шалений темп, італійці от якраз показували якийсь темп АПЛівський більше, ніж з збірної Англії. І тому були проблеми в нього, але попри те, що Евертон в кожному матчі купу моментів пропускає з лівого флангу, де Ешлі Янг, ветеран, грає, то Шон Дайч не дуже все одно розраховує на Миколенка. І тут може бути проблема, що дійсно в Італії слід буде задуматися над зміною клубу. Все-таки те, що теж ми відзначали в попередніх ефірах, що у нас є проблема на флангах оборони. Конопля ще досить надійно тримався, але теж були розриви в другому таймі, де просто двоє вільних гравців ліворуч могли замикати, могли розривати, могли все чогось робити. Епізоди завершувалися і поперечками, і сейвами Бущина. А щодо лівого флангу, ну там взагалі є проблема, тому що якщо Миколенко не готовий, то кого ким його міняти? Михайліченко в Динамо Загреб, ну, теж не вражає, там багато пропускають, і взагалі він такий більш заточений якось на атаку. Можливо, якось Караваєва переводити на невластивий йому фланг лівого оборонці з такими позиціями Луческого, як експериментував Динамо. Дуже важко, і насправді немає ніби футболіста на цю позицію в цілій Україні. Ну і складається така ситуація, ми з тобою
сьогодні зранку ще переписувалися і оцінювали заміни, а також кого можна було би випустити з лави запасних, щоб підсилити ось цю цей склад збірної України. І з'явилася така ситуація, що в нас перенасичений насправді лівий фланг атаки. Ой, перепрошую, правий фланг атаки. В нас є на балансі і Кащук, який тепер грає не на природній позиції на лівому фланзі в Шахтарі, а він насправді на правому ефективніший. Ярмоленко, Циганков, той самий Маліновський може типу відтягнуто справа зіграти. Зубков, який на ходу і створює чимало моментів. А зліва насправді, де нас є на даний момент, якщо вірити Трансфермаркет, найдорожчий гравець збірної України Михайло Мудрик, і він не грає, і нема ким замінити в принципі лівий фланг. І таке саме на лівому фланзі проблеми в обороні. Хоча оця от лівий фланг збірної України – це найдорожче, якщо дивитися на цінник, а не по грі. Ну, в принципі, є ще де черпати гравців, де можна взяти лівого флангового захисника. Це Дубінчак з Динамо, але це такий теж занадто заточений на атаку гравець і десь може не встигати. Але мені дуже подобається постійно його самовіддача і те, наскільки він тримає темп. Можливо, якраз такого темпового гравця проти Італії динамічною було б краще, ніж Миколенко, і чому не викликав теж Дубінчака для якоїсь глибини більшої склади ребров, тут теж питання. Ще от Андрій Полунін, один з чотирьох гравців, які забивали за всю історію, скільки там, 9 матчів проти збірної Італії наших, це був раніше був він, і Шевченко, і Маліновський, і зараз Ярмоленко, то Полунін трошки так розкритикував рішення Реброва не взяти, не випускати Піхальонка, він то нібито є в заявці, але не виходить в складі, дійсно гравець, який робив гру разом з Довбиком і в Дніпрі один в попередніх сезонах, і ще в цьому, і останнім часом нібито почав набирати нормальну форму, забуває, асистує, зокрема в Єврокубках. Чому б теж не попробувати того гравця, якщо в нас є проблеми з витривалістю, з виснаженням після Англії? Ну, не знаю, мені здається, що просто тренерський штаб Реброва не вгадав з тим, що вони чекали від від Італії в'язкого, такого занудного футболу, десь дуже там багато передач, 67%, але мало креативу, ці всі акцент на тому, що там мало ударів по поворотах Північної Македонії у виконанні сквадра Адзури. І щось вони прорахувалися з цим планом, тому що якщо виходили на огляду на це, то тоді так, цей склад мав право на існування. Ну, але це вже ми такі заднім числом розумні і вже можемо просто зараз тут дискутувати. Після матчу прес-конференції Сергій Ребров зізнався, що грали не з кризовою Італією, як багато аналітиків думали, насправді це дуже потужна збірна. І все ж таки він має надію, що Україна зберігає шанси пробитися на Євро-2024 із другої позиції, попри те, що в італійців є матч у запасі, і от Північна Македонія також набрала 7 очок, тепер у трьох національних збірних однакова кількість балів. Як ти розцінюєш шанси України все ж таки поборотися за другу путівку з цієї квінтету СІ? І чи можливо нам варто робити ставку на якісь просто неймовірні підрахунки виходу із Ліги Націй? Ліга Націй – наше все, наш шлях кваліфікації на чемпіонат Європи, тому що ну, не перемагали ми збірну Італії ніколи в історії, ну чого й починати. Просто якось завдяки чому ми можемо її перемогти, і вчора не було помітно. Я думаю, якби ми навіть перший матч проти італійців грали, було б дуже складно. В Лізі Націй ж там у нас є два варіанти. Є можливість через дивізіон А, якщо шляхом жеребкування нас туди пустять. І там є в суперниках найімовірніше, що в півфіналі ми зустрінемося зі збірною Уельсу. Повторення, реванш, спроба відповісти за все. А інші команди в цьому дивізіоні – це Польща і Естонія. Тобто такий в іншому півфіналі ці збірні можуть зустрітися з великою ймовірністю. Якщо нас такі жеребкування віднесуть до дивізіону Б, щоб кваліфікуватися на чемпіонат Європи, то там у нас вже в суперниках є точно будуть Ізраїль і Боснія і Герцеговина, якщо вони не кваліфікуються через перші два місця в своїх групах. А інші команди серед можливих суперників – це Фінляндія. І навіть є така ймовірність, якщо Фінляндія підніметься на другу сходинку,
чи першу, то збірна Норвегії з Хоглантом, з Едегором, з всієї цієї прекрасної компанії, яка поки що не має шансів на перші два місця, але досить чекає усічки з інших конкурентів для того, щоб або підняття, для того, щоб все-таки через кваліфікації Ліги Націй пробитися далі. І в цьому варіанті в нас буде, ну, наразі це така історія ніби досить проста, і якщо ми в другому дивізіоні, то там, ну, що Ізраїль, що Боснія-Герцеговина, суперники доступні, якщо таких суперників не обігрувати, напевно, і не варто замахуватися на фінальну частину Чемпіонату Європи, тому в цьому, через цей шлях я бачу більше шансів, набагато більше шансів, ніж посісти друге місце в групі. Ну, та, і наприкінці згадаю шлях України саме в відбірковому циклі на Євро-2024 в рамках групи Сі. Так от, маємо два поєдинки у жовтні, посеред жовтня проти Македонії і Мальти, і вже в листопаді 20-го числа завершальний матч проти збірної Італії, умовно домашній. Ну, можна ще спробувати поборотися, і зважаючи на те, що італійці ще мають матч проти Англії і можуть також втратити очки. Будемо на це сподіватися, бо Саутгейт не дозволяє, так скажемо так, не полюбляє, щоб набирали очки, але от нічия з Україною була. Безмежно вдячний тобі, Тарасе, що знайшов час та можливості описати надскладний поєдинок для збірної України, особливо перших 30 хвилин на Сан-Сіро проти збірної Італії. Це був Тарас Котір, редактор «Футбол-24», а також Юра Гаврищак. Побачимося згодом.